меню печення по-лемківськи. Існує легенда, що одного разу один французький письменник приїхав подивитися на Лемківські гори. І його так зачарувала краса цих гір. Вони дихали свободою, вони дихали коханням, вони дихали ніжністю. І він вирішив залишитися ще на декілька днів, щоб помилуватися цією красою. І він залишився у одної господині на ніч. А ця господиня готувала м'ясо, а саме телятину. І французькому письменнику так сподобалася ця телятина, що він написав про неї у своїй книжці. Так зародилося ще одне кохання. Чи це правда, чи неправда, ми не знаємо, але сьогодні ми готуємо телятину. Тому для нашої страви нам потрібно телятина, червоне вино, яйця, масло, оливкова олія, цибуля, лавровий лист, часник та перець, а також порізаний батон. Процес приготування печення по-лемківськи складається з двох частин. Тому в першій частині ми готуємо м'ясо. Ріжемо його середніми шматками. У посудину, в якій готуватиметься телятина, наливаємо олію. Розігріваємо олію до стану кипіння. Зараз олія починає кипіти і ми кладемо у неї м'ясо. М'ясо обсмажуємо зі всіх сторін на великому вогні. М'ясо змінило колір, тому ми зменшуємо вогонь і додаємо цибулю. Додаємо цибулю до м'яса і тушкуємо на повільному вогні хвилин 15-20. Поки готується телятина, ми приготуємо другу частину страви печення по-лемківськи. Я запрошую бажаючих серед дівчат, щоб мені допомогли. Дівчата, хто зголошується? Я. Дуже добре. Іра, дивись, ти маєш зараз приготувати основу для печення по-лемківськи, на якій буде подаватися наша телятина. Для цього необхідно збити 8 яєць в круту піну. Добре. А я тим часом розтоплю масло, яке буде додаватися до цих яєць. Дякую моїй помічниці. Яйця збиті в круту піну. Тепер додавай батон. Усі інгредієнти ми змішали, а тепер ставимо запікати в духовку на 160 градусів. Не знаю, дівчата, як ви, але я вперше запікаю батон з яйцями. Тому подивимося, що в нас вийде. Нам цікаво, а вам? Тушкована яловичина створює відчуття дивовижного тепла. А щоб було ще тепліше, ми додаємо в неї вино. Вино обов'язково має бути сухе, але може бути не лише червоне, можемо брати і біле вино. Також ми додаємо спеції: лавровий лист, перець, горошку, кілька горошин і перець чорний мелений. Ми завершуємо приготування м'яса і додаємо часник та шматочок масла. Та тушимо на повільному вогні ще 5-10 хвилин. Основа для м'яса вже готова. Можемо забирати. З яєць та батона готова.